Це вулиця Сковороди у Хмельницькому. Саме тут, серед сміття та непотребу, 23 жовтня знайшли мертве немовля. Дитина лежала у картонній коробці, на якій ручкою було написано «Роддом». Мешканці багатоповерхівки, яка розташована поряд, кажуть, що не бачили, хто викинув немовля у сміттєвий бак. Ремінних тут у нас не було таких. Це, ви знаєте, зараз можуть і привезти кинути, і села можуть привезти. За справу взялися правоохоронці, за цим фактом відкрили кримінальне провадження і почали шукати горе-матір. Через 2,5 місяці її таки знайшли. Дитину на смітник викинула 18-річна жінка родом з Хмельницького району, яка винаймала житло в обласному центрі. Вона переконує, немовля народилося уже мертвим. Вжитими заходами було встановлено, що кримінальне правопорушення вчинила мешканка Хмельницького району, яка, як пояснила в подальшому, народила дитину мертвою і, злякавшись, що дитина мертва, винесла її на територію сміттєзвалища. Працівниками поліції було підтверджено цю інформацію за результатами судово-медичної експертизи. Жінка народжувала самостійно, на обліку у медичних закладах, як усі вагітні, не перебувала. Це означає, що лікарі не стежили за розвитком плоду. Так чи інакше, перед законом мати мертвої дитини не відповідатиме. Кримінальне провадження, яке відкрили за фактом умисного вбивства матір'ю своєї новонародженої дитини, правоохоронці закрили. Вікторія Паламар для інформаційного випуску.